Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирк і рада вітати на стрімі у цій порі військовослужбовець Збройних сил України Євген Івлєв. А пане Євгене, дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Вітаю вас на нашому стрімі. Слава Україні! Бажаю здоров'я і вам, глядачам, героям слава. Ну що ж, будемо починати, власне, із ситуації оперативної. Як минула ніч, зокрема, на Бахмутському напрямку, яка зараз ситуація під Авдіївкою, Куп'янському? Ну, як ви, напевно, пам'ятаєте, знаєте, в нас Горлівський напрямок Бахмутського району, лівіше нас Бахмут кілометрів за 18-20, якщо по мапі правіше Авдіївка. І ось саме останні дві доби є певне затишчя, якщо можна його таким назвати, бо інтенсивність і штурмів, інтенсивність і обстрілів артилерійських, що на нашому напрямку впало, що Авдіївка, але я можу вам повідомити виключно з того, що ми чуємо, бо ми знаходимося трохи лівіше, ми тримаємо один з флангів, з якого ворог намагається заходити до Авдіївки. Тому, я ж кажу, от можу сказати, що трохи тихіше, але порівняно з чим? Порівняно з тим, що було там два тижні тому, звісно, ні, бо ворог натягнув і РЕБОК, і РЕРОК, і особового складу, їх тут збільшена кількість техніки, їхньої тут, якби, більш ніж достатньо. Тому відносно того, що було там три тижні тому, ну, ситуація важка та складна. Відносно того, що було три доби тому, ситуація трошки стихла. З огляду на те, як активізувався ворог якраз на цьому напрямку, ось це зараз затища. Це таке затища перед якимось штормом. Ворог накопичує резерви, підтягує їх, чи зрештою те, що могли, вони продемонстрували минулого тижня? Ви знаєте, трохи важко сказати, поясню вам чому. Тому що на минулому тижні всі їхні штурми, ви знаєте, що, ну, звісно, там є певні втрати там і з нашої сторони, але хлопці в Авдіївці та бригада, що стоїть, максимально міцно відстояла і, скажімо, ну, максимально якісно тримала оборону, тобто ніяких там позиційних втрат, ніяких там успіхів ворог не мав, і вони за свій наступ, за 3-4 доби, вони втратили дуже велику кількість особового складу. Тому техніка, ту, що ми бачили своїми вела лівіше від Авдіївки по флангу, вона як рухалась, так і вночі вони там її переміщують, десь ховають, а в особовий склад ми теж спостерігаємо, якби що немало. Наскільки це можливо, всіми засобами, що у нас є, і ми наносимо ураження, але хочемо сказати, що техніку ніхто нікуди якби не відвів, там та, що що була підтягнута, вона ще залишається та курсує десь посадками, полями вони її переховують. Тому чи будуть вони готуватися, я не зовсім зрозуміло, наскільки вони оговталися від втрат особового складу, тому важко й сказати про те, там, чи буде наступ, чи не буде наступ. Я ж кажу, техніку ми бачимо, приміщення особового складу ми бачимо. Вночі трошки важко. Тому що вночі в нас не так багато засобів нічного спостереження та нічної розвідки. Тому я ж кажу, наскільки це можливо, бачимо, що техніка ще тут. Тому чи будуть повторні штурми, чи не будуть, напоки сказати важко. Я думаю, особисто моя думка, що звісно вони зараз будуть підтягувати якісь резерви та намагатися далі штурмувати Авдіївку. Ну, ось те, про що очільник Авдіївської міської військової цивільної адміністрації говорив, що у них вже ж новий там дедлайн до 31 березня, вочевидь, якраз якимось чином вони будуть це все продовжувати. Ви знаєте, я думаю, що всі ці дедлайни – це більше така інформаційний тиск. Інформаційний тиск на тих, хто в Авдіївці, бо дуже хочу, щоб ви розуміли, в мене там, я особисто в Авдіївці не був, у мене дуже багато побратимів з бригади, яка там тримає оборону. І розумієте, я хочу, щоб ви дуже уявили глибинно собі стан людей, які вже півтора року напередку, і зараз в них знову обвалилася така шквала. Тобто з цієї позиції, якби мовити так делікатніше, воно впливає на мозок, впливає на твій моральний стан і так далі. Але ці всі вислови про 31 грудня, давайте пригадаємо з вами про Бахмут минулого року. Вони також збиралися його брати до 31 грудня, але по Бахмуту було хоч трошки більше зрозуміло, тому що ворог зосередив таку кількість особового складу навколо Бахмуту, що її нереально було взимку залишати десь в полях. Тому що наша розвідка би знайшла, і наша артилерія їх би рознесла. Тому їм потрібно було зайти в місто, в місті держати оборону набагато простіше, і в місті, як ви розумієте, особовий склад зосередити також простіше, ніж в якомусь маленькому селі. Там було хоча б зрозуміло, чому він стратегічно для них важливий. Що стосовно Авдіївки, зараз підкреслю, це моє припущення, але я думаю, що це не більше, ніж упаковка інформаційного продукту, який вони будуть продавати, як там, розумієте, в них дуже давно не було перемог. Вони будуть продавати на інформаційному ринку ще одну якусь перемогу, хочуть продавати принаймні. Але я би принципово розрізняв Бахмут з Авдіївкою, бо зараз дуже сильно там наративи
гуляють про те, що Авдіївка може стати новим Бахмутом. З точки зору знищення міста, напевно, можливо. Ну, ми не можемо відкидати, що таке можливо. А от з точки зору бійців і фортеці, яка буде триматися, розумієте, Авдіївка з 14-го року не втихала. Всі знають про славну, звісно, Промку і так далі. Укріплення наших бійців на Авдіївці набагато міцніше, ніж встигли там за 2-3 місяці, за 4 тоді приготувати Бахмут. Тому що, кажу, це принципово дві різних бойових, скажімо так, фортеці. Але знову ж таки, от ви говорите про такий психологічний тиск, який якраз упакований, так, був у цих меседжах російської пропаганди. Зрештою, все вийшло з точністю до навпаки, тому що ряд західних ЗМІ, аналізуючи ситуацію минулого тижня під Авдіївкою, вони сказали про те, що російські окупаційні війська там добряче по зубах отримали. І, власне, це не одне західне ЗМІ написало, посилаючись на своїх військових аналітиків, які аналізували ситуацію там. Так що ось така історія. Тут, знаєте, тут дуже очевидні речі, і ніхто з західних експертів і джерел не відкрив ніякої новини, тому що, розумієте, якби ворог не намагався в себе там приховувати інформацію про втрати чи ще про щось, на сьогоднішній день там світ дуже цифровізований, так, і якісь люди, які бачать там ситуацію своїми очима, хтось щось викинув телеграм-канал на свій ризик та побоювання, хтось ще десь написав якісь соцмережі, і неможливо приховувати історію про те, що за минулий тиждень в Донецьку саме забиті всі морги і лікарні, людей не те, що бійців там ворога, не те, що в проходах тримали, в підвали спускали їх, не кажучи про те, що я ж кажу, що там у моргах коїлося. І це не видумана інформація, це ніякі не фейки. Це те, що пишуть на телеграм-каналах, які, знаєте, там називаються то типічний Донецьк, там то чи ще якось вони називаються. Їх же будуть люди, які знаходяться там всередині. Тому я ж кажу, це ніякий не секрет. І звісно, що за минулий тиждень у них втрати що особового складу, що техніки, ну їм не то, що добряче по зубам дали. Я би навіть використав нецензурні дуже слова, щоб ви зрозуміли, що вони там отримали. Ну, наші глядачі зрозуміли, і з огляду, власне, на ті вже коментарі, які чули, зокрема, від наших військових з того напрямку, стає очевидним ця ситуація. Стосовно Бахмуту, от хочу спитати вас ось ще про що. Служба безпеки України, от напередодні, зокрема, з'явилася інформація про те, що жителя одного Бахмуту засудили на до 15 років за те, що він здавав росіянам позиції українських військових і вербував шпигунів для співпраці з ФСБ. Скажіть, будь ласка, от, ну, знову ж таки, чи вам відомо, наскільки такі випадки часті і кого ворог зазвичай вербує на свою співпрацю? Дивіться, почнемо з кінця вашого питання. Вербують, намагаються вербувати майже всіх. Немає якогось психотипу, щоб вони там займалися кимось, бо ситуація, попри ту, що була під час АТО, вона змінилася принципово і змінилася в чому, розумієте? Коли війна була виключно тут на Донбасі, то можна було там розказувати, ще розкачувати ці наративи, що не все однозначно і так далі, що там громадянська війна, там як вгодно, як завгодно можна було це називати, і це можна було там суперечки визивати і так далі. Але, от я до чого веду, я знаю дуже багато вагаючихся людей, в яких не було принципової конкретної позиції стосовно там Росія чи Україна, що там які результати по цій війні, але припустився помилки наш ворог і наніс удари 24 лютого по всій території держави. І дуже багато вагаючихся, навіть ті, які були ще прихильниками минулої партії регіонів, я особисто знаю людей, які попереходили на бік, пішли, позаписували СТРО і так далі. Тому не так багато людей залишилось їм для вибору, кого вербувати. Намагаються всіх, пишуть, закидають якимись смс-ками, пропонують якісь гроші. І хто погоджується, хто погоджується, з тим вони якби там і ведуть перемовини і так далі. Тому я кажу, конкретно психотипу, з ким вони там домовляються, я думаю, немає. Хто погоджується, з тим і домовляється, і отримують інформацію. І що дуже прикро, я вам скажу, не за такі великі кошти, блін, продаються жителі там і того самого і Бахмуту, і Нью-Йорку, і Авдіївки, і так далі. Тобто, ну, прикро чути, за які кошти вони там продають і себе, продають державу і наносять непоправимі втрати і нашій державі, і нашому війську. Про Адамс, так, те, що ще вчора зранку припускали, під вечір стало реальністю, підтвердив це і президент України Володимир Зеленський, про те, що далекобійні ракети Адамс вже в Україні, вже вони себе продемонстрували.
Чому росіяни, на вашу думку, так бояться? На пропагандистських пабліках істерика була ще тоді, коли лише з'являлися натяки на те, що ці далекобійні ракети можуть з'явитися. Це я так, знаєте, далеко забігаю у 2022 рік, коли лише такі натяки почали з'являтися про те, що Україна отримає цю зброю. Ну а що окується зараз, ну ви самі розумієте, і ви самі читаєте. В чому головний страх? Слухайте, тут дуже очевидні речі, розумієте, за півтора року війни весь світ побачив, і ви побачили, і росіяни також не можуть цього не бачити, що наше військо воює так, як не очікував ніхто, на найвищому рівні. Ми даємо відсіч другій армії в світі. Да, з цього там жартували, сміялися, але якщо відкрити сьогодні рейтинги Збройних сил, рейтинг армії, нічого не змінилося. Армія Російської Федерації так далі знаходиться на других позиціях там світової армії. До речі, перш ніж ми перейдемо до атак, в цей момент хочу, щоб ви поточнили. А за якими параметрами? Це кількісний склад, це наявність в них техніки. Ну тому що як вони воюють, побачив весь світ. Так чи не я не відповім на це запитання, не скажу, чому це. Це розумієте, це так само, як і Форс. От ми знаємо, за якими чинниками Форс обирає там людей і як вони рахують їх стан, коли там заможні люди самі не можуть порахувати. Тому 10 джерел буде, і за якими кваліфікуючими факторами ці 10 джерел називають її другу армію в світі. Там, ну ви ж розумієте, що всі 10 джерел там буде 100 різних чинників. Можливо, за кількістю особового складу, можливо, за кількістю якихось військових розробок там і так далі. Ну потрібно розуміти, що по техніці вони не слабкі. Вони реально по багатьом напрямкам не слабкі. Просто що сьогодні. От військо наше завзяти, але повернемося до того, чому в них є такі страхи. Вони за півтора року, будучи такою потужною армією, там ким би вони не були, вони дуже добре зрозуміли свої слабкі міста. Вони дуже добре зрозуміли, де вони отримували і отримують від нас по зубах, і розуміють, де розуміють, за що їм переживати. І дивіться, якщо ще без атакамсів і так далі, дякувати, що нам надали там всю допомогу, яка в нас є. Якщо ще без таких там ключових озброєнь, ми давали їм по зубами на багатьох напрямках, перехопили ініціативу, а на сьогодні ще з'являються ракети, які дозволяють там дотягуватися за 300 кілометрів вглиб до їхніх ліній оборони, які дозволяють перебувати їм логістичні артерії. Ну а як же цього можна не боятися, якщо в них і так все не дуже добре йде? Ну все далеко не за планом, багато де сипеться, багато де рветься. Тут в прибавок ще з'явився атакамс. Завтра, післязавтра, умовно завтра, післязавтра з'являться F-16, які зможуть вглиб стріляти. Звісно, це ж динаміка може і не така, як хотілося б там нашим з вами глядачам, щоб завтра побігли там на шашки на галопі, відбили всю територію. Але я ж кажу, ситуація в них, це знаєте, це такий факт, який не можна визнавати, що точно грає проти них і грає серйозно, не виключно як моральний. Тому я ж кажу, дуже очевидно, що вони там сіють паніку і бояться. Це потихеньку, але впевнено, це переламує хід військових дій. Дуже серйозно переламує. Це дуже серйозні сигнали. Але от знову ж таки, повертаючись до символізму, так, власне, самої цієї от історії з передачою атакус, це підбадьорить решту наших союзників, ну, тож Німеччину, так, Сталусами. Дивіться, 200% підбадьорить, і найголовніше, що це зробить, я вам скажу, це трошки перекреслить і затуманить всі ці підігріваючись плітки, що Захід втомився від допомоги там Україні, що хтось буде надавати, хтось не буде надавати. Воно сьогодні дуже популярна така тема для обговорення, бо дуже багато які там невідповідальні ЗМІ забросуються там і в телеграм-канали, і на сайт, і так далі. Але позиція всіх офіційних особистостей, які представляють держави коаліції, які об'єдналися там навколо нас, нам допомагають. Позиція тільки одна. Ми будемо допомагати Україні стільки, скільки того буде потребувати ситуація. Я ж кажу, такі сигнали подібні атакамсу перекреслюють всі ці плітки, і це дуже, я ж кажу, це і виключає деморалізуючий фактор і для суспільства, і для війська, і підбадьорює, тому що навіть військові говорять про те, що рано чи пізно захід виснажиться. Але я ж кажу, це все от перекреслює і надає сигнали, тому що в нас є серйозна підтримка. Ну тут ще маємо не виключати політичні процеси, які відбуваються в різних країнах світу, і власне те, що саме і це питання стає заручником певної політичної боротьби. От якби цього не було, якби там не відбувалися вибори, то мабуть інша ситуація інформаційна, ну якби інформаційна оця палітра була трішечки інакшою, чи ні, чи ви так не вважаєте? Слухайте, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день, я думаю, нічого нового і дуже розумного вам не скажу. Я взагалі вважаю, що інформаційні вкиди, інформаційна війна та все, що відбувається в інформаційному просторі та на інформаційних ринках і світу, і наших держав,
воно не треба віднімати. Я думаю, що воно відіграє роль там, може, відсотків на 10 менш важливу, ніж те, що робить озброєння. Тобто інформацію також можна вважати дуже крутою зброєю. Я ж кажу, це ніякі не заумні слова, але я дуже хочу, щоб і ви, і всі глядачі розуміли глибину цього всього. Тому що завдяки інформації розхитується громадянське суспільство, завдяки інформації деморалізується і військо, яке також, якому не нравиться, все ж всі живі організми, всі реагують емоційно на любі вкиди, які входять. Тому я ж кажу, ну це не може відіграти. Не може не відігравати ніякої ролі. Я ж кажу, це серйозний чинник, і він, якщо і менш важливий, ніж сама зброя в озброєння, то відсотків на 10 це так, моє особисте порівняння. Зараз, звичайно, багато публікацій стосовно атакамсів, і, зокрема, там вже є припущення, скільки атакамсів могла отримати Україна. Різні цифри називаються. Ну, вочевидь, оскільки точної цифри немає, то так і треба. Нехай для ворога буде це сюрпризом безпосередньо на полі бою. Але от стосовно танків Абрамс, то, наприклад, Голос Америки з посиланням на представника армії США у Європі та Африці сказав про те, що Сполучені Штати передали Україні вже всі обіцяні американські танки М1 Абрамс. Ну і таким чином вже надійшла ця 31 одиниця, плюс танкісти, які готувалися, зокрема і у Німеччині, вони так само готові. В чому, по-перше, перевага такої техніки і наявність от цих 31 одиниці? Вона кардинально змінює ситуацію. Слухай, ну я можу глобально такими загальними фразами сказати, що звісно, вона змінює ситуацію, тому що люба техніка, яка нам передається, ми ж протистоїмо, давайте ще раз повторюватися, другій армії в світі, в них також є круті танки і так далі. Тому сучасна техніка, яку нам передають, це звісно підсилює нас з точки зору там протистояння. Але щодо кількості та їх використання, десь там напередку, я особисто я не стикався, щоб не розповідати там ніяку вам історію заради лайків або заради хайпу там чи. Але я знаю точно, що є мої не друзі, скажімо, товариші, яких я знав. Я іноді там можу бачити, коли є можливість переглядаючи Фейсбук, що на леопардах точно проходили навчання. Тобто вони є. Складно оспорювати той факт, що вони дійсно є. І що це переламлює? Ну, звісно, переламлює. Скажу, ми протиставимо ворогу сучасну військову техніку, а не давайте визнавати, які не ті старі танки, які були у нас на озброєнні на початок повномасштабного вторгнення. Стосовно Чорноморського флоту, напередодні головне управління розвідки у чергове поінформувало про те, що так тихенько перевозять Чорноморський флот росіяни зараз до Новоросійська, рятуючись від ударів у Севастополі. Ну, ми так само цю інформацію чули ще кілька тижнів тому. Що це означає загалом для безпекової ситуації на півдні і південного напрямку в цілому? Слухайте, ну вони ж перетягують, знаєте, з Криму південний напрямок. Це що? Це Азов'я. Якби я навпаки знаю історію, що на минулому тижні Маріупольський порт прийняв три кораблі з території ворога. Я не знаю там, чи везли вони якусь військову допомогу, але ворог точно налагоджує логістику, окрім Кримського мосту. Це перше. А друге, дуже прості очевидні речі. Вони ж не можуть не визнавати того, що наші хлопці різними засобами, давайте навіть самі прості засоби не будемо озвучувати предметно в ефірі. Різними засобами наші хлопці вражають їх кораблі. Ну, звісно, коли тебе там тикають ножиком в частину твоєї руки, ти всю руку будеш перебирати, захищатися там і відбуватися чи чимось іншим містах. Тобто це елементарне визнання того, що на тій території вони вже не можуть захистити свій флот, що вона не є для них безпечною, не більше, не менше. Ну, ще одне важливе питання. Власне, дводенний візит кремлівського диктатора до Китаю. Звісно, що крім економічних питань, що найбільше турбує, що можуть вони обговорювати військову співпрацю. От на вашу думку, які ризики несе цей візит? Який з них найбільший? Ви ж розумієте, відповідь на це питання буде більш визвана емоціями, напевно, моїми, ніж аргументами, емоціями і особистими спостереженнями, більше, ніж якимись міжнародними аргументами, тому що таке, ну знаєте, люба відповідь на це була би дуже серйозною відповідальністю. Що ми бачимо? Ми ж бачимо те, що пишуть телеграм-канали, тому що дуже сильно розстроїмося. Звісно, нам би хотілося, ну дивіться, вони і так на друга армія в світі, їм там допомагає то Іран шахедами, то Китай чимось, і ось тиждень чи два Ну, тому там Китай дронами так само допомагає. Пролетіла десь інфа, що там 1000 контейнерів заїхало на територію ворога там якоїсь військової допомоги з Китаю. Звісно, що це не підбадьорює точно. Але знаєте, це вже такі серйозні геополітичні питання, що я дуже дуже серйозно відносюся, дуже відповідально до інформаційної гігієни, тому що знаю, як ворог може там купляти і засоби масової інформації, і західні, і в тому числі навіть і західних якихось політиків. Нам же з вами умовно там не зрозуміло.
зрозуміло, коли називають фамілію, прізвище якогось американця, який там зробив заяву, що все, Штати перестають нам допомагати Україні. А він якийсь опозиційний політик, який просто взяв гроші, болтнув там це одній газеті, і це все сьогодні вже розпространяється на території там нашої держави, що ось американці сказали, що не будуть допомагати. Тому ці всі історії з Китаєм, я тут сподіватися можна і положитися виключно на нашу розвідку, яка зарекомендувала себе за півтора роки праці, я, на мою особисту думку, дуже якісно, тому це більше питання їхнє, які ризики цього візиту, що передається, як цьому завадити і так далі. Я ж кажу, це дуже серйозне питання до дуже вузьких спеціалістів. Одне, що можу вам сказати особисто, не підбадьорюю, тому що є повне розуміння, що в ситуації, які склалася Китай, з яким у нас не розірвані дипломатичні відносини, продовжує допомагати, продовжує надавати ворогу різне там озброєння і військову допомогу. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій, те, що ви зазначили стосовно інформаційних воєн, знову ж таки, те, що ви починали, а так, скільки, власне, було і перекручених, і перекривлених, і викривлених інформацій, ось, власне, яка ситуація стане на цей момент. Пане Івгене, щиро дякую. Так, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів, інформувати про оперативну обстановку. Бережіть себе, ну і до наступних зустрічей, сподіваюся, дуже швидких. Дуже дякую вам, на все добре, до нових зустрічей.